на собі всі можливі терпіння. Немає жодного терпіння, щоб Ісус Христос не спробував на собі заради нас, за нас. І тому Господь хоче спасти мене, сину, дочку. Запам'ятаймо це собі. Добре. Друга річ, яку ми повинні зробити, це є саме сповідь. Тут є Падре Піо, той, що сповідав, той, що читав у душі, він був ясно видить, читав, де коли хтось не хотів сказати, він сказав, скажи то, скажи там те, що ти затаїв. Він був ясно видить, він читав душу. І тому ми в тому святому місці, де Падре Піо є присутній, він є тут. Він читає нас. Не ховатися перед Богом і перед ним. Ми не повинні ховатися. Ми повинні навіть скинути свою одежу, скинь сандалі, бо тут є місце святе. Ми більше розкрити себе перед Господом Богом. І тому ми не повинні закривати себе перед Богом, бо Бог читає наше серце. І тут Падре Піо, який саме читав серця людей. Тому розкриємо наше серце. Ми можемо бути різні, грішні і так далі, але Господь нас любить. Тому даємо відповідь. Господь нас спас, але не може спасти нас, без нашого розкриття серця, без прийняття Божої ласки, без прийняття того прощення. Сину, прощається тобі гріхи. Отже, ми всі є якимсь чином розслабленими, тобто грішними. Але розслаблена є перш за все наша Україна. Вчора я брав участь у такому форумі, всецерковному форумі через інтернет з блаженнішим, з різними представниками всіх наших єпархій, митрополій з цілого світу. І там виступала одна сестра, яка говорила про зцілення травм. І вона сказала, бо перше було така статистика, що 12 мільйонів наших українців мають травми з цієї війни, є хворі психічно, фізично, знають, що наші вбивають, калічать, багато сиріт, багато одів. Так що 12 мільйонів, але сестра доповнила, каже, була тими днями також на одній зустрічі і каже, що не 12 мільйонів, а 20 мільйонів наших людей хворі. І тому велика проблема для всіх нас зціляти, зцілитись, вилікуватись. Наше завдання. Тому перше завдання для нас особисто є, що ми дали себе вилікувати Божою любов'ю.